Я не твій брат, ти не сестра моя. Ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен на нашій землі. На вечері пам'яті музиканта виконав 15 композицій гурту «Скрябін», лідером якого був Андрій Кузьменко, каже організаторка заходу Анастасія Кришталь. Ми вшановуємо пам'ять патріота нашої рідної неньки України Андрія Кузьменка. Ми хочемо відтворити саме ту атмосферу, яка була в день його загибелі на Майдані Незалежності. Виступати буде гурт студентів музичного коледжу імені Зарембе, інших навчальних закладів, шкіл, університетів і вуличні музиканти. Студент коледжу імені Владислава Зарембе Максим Пуча виконав музичні композиції гурту «Скрябін» на скрипці. Я грав «Шампанські очі» і «Люди як кораблі». Кузьма Скрябін надихає мене. Він є такою особистістю цікавою, творчою. Він дуже гарна людина була. Відвідувач заходу Володимир Бурдін розповідає, нещодавно пізнав Андрія Кузьменка як автора книг. Андрій Кузьменко – свій чувак, завжди свій чувак. Тяга була цікава, в нього є пару книжок, є аудіокнига, начитана ним же, про армію, про своє життя, там цікаві книжки. Відвідувачка заходу Альона Мархайчук слухає аудіокниги Андрія Кузьменка. Дівчина каже, тексти сприймаються легко. Такою легкістю, напевно, до життя, що лишивши там все, зібравши останні сили, кошти, рванути за кордон за своєю якоюсь мрією маленькою. Це класно, це мотивує. Альона Мархачук пригадує, кілька разів була на концерті гурту «Скрябін». Я мала можливість бачити його живі виступи, і це людина, яка просто неймовірно заряджала своєю енергетикою тисячні зали. Я дуже рада, що в мене була така можливість, і думаю, що це людина, яка мала високі цілі. Думаю, ці цілі, якісь моральні принципи і цілі, що стосуються нашої держави, маємо нести далі, як пам'ять про нього. Андрія Кузьменка не стало 2 лютого 2015 року. Співак загинув у ДТП, повертаючись Кривого Рогу. Андрій Гуменний, Олександр Вершевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.